питання до членів нашої групи чи комісії по оборонній роботі з корупцією. Що в президіумі робить господин Горошко, який, наскільки я пам'ятаю, на останньому засіданні комісії по боротьбі з, ну, по оборонній роботі і боротьбі з корупцією був освобождений від должності, значить, голови комісії. Горошко ніхто не освобождав легітимно. То, що були якісь мнения і рішення, засідання не було легітимним, тому що, ну, була одна довіреність, яку не можна було вважати. А тепер я вам доведу, як було на самом деле. В день засідання комісії, Ігор Зирашович, господин Горошко, в течение 40 минут вел разговор по теме. Господин Горошко, вы сильно не скачите, бо я могу и ответ дать.